Таргани та мурахи у стравах високої кухні. Такими делікатесами частують у нью-йоркському ресторані. Тамтешній шеф-кухар – завзятий екоактивіст та кулінарний експериментатор. Ідеєю наготувати клієнтів комахами перейнявся після доповіді ООН. Мовляв, це поживні і екологічні харчі майбутнього, адже містять необхідні людині білки та жири. А промислове вирощування шестилапих набагато ощадливіше за виробництво яловичини. До всього, споживання комаху у їжу – неодмінна частина традиційної кулінарії багатьох народів. Найважливіша річ для мене, щоб їжа, яку я подаю, була смачною. Це великий виклик. І моя творча місія – зробити так, аби люди казали. Ніколи не думав, що захочу їсти комах, але дивлячись на цю страву, справді дуже хочу скуштувати.